Ми не в гостях і не в приймах. Ми молода родина зі славетної династії Київської Русі України. З роду засновників, роду хрестителів. Ми не сироти і не знайди. Ми спадкоємці державності, яка існувала понад 1000 років тому. Що таке сильна країна? Країна, яка амбітно мріє та рішуче діє. Країна, яка не боїться слова «вперше». І сильна країна не чекає, що хтось вирішить її проблеми. Ми боремось за своїх людей там. Бо можна тимчасово окупувати території, але неможливо окупувати любов людей до України. Можна створити безвихід і змусити отримувати паспорти, але не можна паспортизувати їх українські серця. Каньйону на Черкащині, базальтових стовпів Рівненщини, безкарпатських гір і териконів Дніпра, Десни, Південного Бугу. Україна не така чарівна, бо об'єднує нас Україна, бо всі ми кажемо їй: ти у мене єдина, бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні. Життя перемоги.